Чим зайняти себе на час карантину? Це питання завдяки інтернету вже не звучить чимось страшним, адже дозвілля можна знайти, не виходячи з дому. В мережі опинилися навіть бібліотеки та музеї, серед них і наш історичний музей імені Яворницького. Музейники пропонують кілька інтерактивних екскурсій, історичні 3D-фільми, а також щоденну вікторину в соцмережах. Питання стосується нашого регіону. Ми гарантуємо призи у вигляді сувенірної продукції та у вигляді екскурсій до музею, на театралізовані вечірні екскурсії, на ніч музеїв, але вже після того, як карантин завершиться. Національна скаутська організація України «Пласт» теж перейшла в мережу. Попри те, що скаутинг здебільшого сприймається як природа і мандри, головна її мета – всебічний розвиток дитини, пояснюють скаути. Теоретичні знання можна отримувати і вдома. Наразі лише у Дніпрі 120 таких онлайн-слухачів. Долучитися до платформи просто. У Фейсбуці є спільнота «Пластуй онлайн». Відтепер там щоденно заняття проводять досвідчені пластуни з різних куточків України. Вчора ми тільки запустились, стартували, і вже відбулося декілька занять. Для юнаків – це підлітки старше 12 і до 18 років. Ось у нас такий тут поруч сидить юнак. На яку тему було заняття вчора? Географічне орієнтування. Тобто розказували їм певні якісь теоретичні моменти. Також інтернет пропонує користувачам величезний потік розважального контенту, крім вже знайомих усім серіалів. Це безліч лекторіїв на різні теми, майстер-класи, йога, танцювальні стріми, трансляції вистав та концертів. Наприклад, 21 березня гурт «Мері Лінор» транслюватиме свій виступ. Початок о 8 вечора. Кому не сидится дома, так это нам не сидится. Мы готовимся к вечернему онлайн-концерту на Yellow Submarine. В 8 вечера собирайте всех своих котов, бабушек, дедушек и готовьтесь слушать наш концерт. Всем привет! Дніпровський арт-клуб «Модуль» також не залишив місцевих митців без дозвілля. Музичний освітній проєкт «Модуль Лаб» навчає містян створювати власні треки в режимі онлайн. А просто зараз в них йде трансляція вечірки, яку влаштували спільно з радіо «Аристократи». Тож питання, чим себе зайняти на дні карантину, як мінімум, недоречне. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.